Я узнал позже о том, что все узнали, что я освобожден. Геннадій з Бандут, оборонець Маріуполя, нещодавно повернувся з полону під час 51-го обміну. Він розповів відкритому про все, що довелося пережити. Та спочатку повернемося у минуле. За півтора року до російського вторгнення Геннадій вступив до тероборони. Усе на фоні чуток про можливий напад. Подготавливал себя к тому, чтобы, если такая ситуация возникнет, быть готовым защитить свою родину. Початок вторгнення та оборона Маріуполя. Первые бои встретили наши бойцы на левом берегу. Я находился на блокпосту, который находился с другой стороны города. Ну, практически уже в конце февраля мы были окружены. З неба та на землі, росіяни, розповідає військовий, били з усіх видів зброї. Цілеспрямовано знищували маріупольців. Якщо це частний сектор, то один за одним просто танк розстрілював дом за домом. І в кожному з них знаходились люди. Якщо це багатоэтажки, а їх, звісно, було більшість, то авіація знищувала ці дома ракетами, бомбами. Геннадій допомагав рятувати цивільних, згадує один із випадків. Ко мені підбіжав місцевий житель з того ж двора і попросив допомоги. Сказав, що там тільки що міна ранила його сусіда, з яким він копав могилу для свого сусіда. Зробили все, що необхідно було, дождали скорої. У Маріуполі були вуличні бої, згадує захисник. Кільце замкнулося на Азовсталі. Наші воїни намагалися дістатися туди. Інколи, каже, вдавалися до хитрощів, попри ризик для життя. Розмовляв з очевидцем, з бойцом, який розказав мені історію, як вони своєю групою прорвались к нам на Азовсталі. Они нарисовали зетки, они просто на свой страх и риск через несколько блокпостов просто приехали к нам. Это чудо. Азовсталь обстрілювали чи не щохвилини, розповідає Геннадій. Запаси їжі та води були обмежені та оборонятися могли б ще кілька місяців, каже захисник. Утім, отримали наказ здатися. Я непосредственно виходив в перший день. Я получил военный приказ со своими ребятами вынести двух тяжелораненых наших ТРОшников и сдаться вместе с ними. Перебування у російському полоні. Спочатку Геннадій потрапив у колонію Оленівки, де пізніше росіяни влаштували теракт. Про нього військовий дізнався вже із розповідей знайомих, які були там. Адміністрація цього лагеря, вона просто підготувала терористичний акт. Были заложены несколько фугасов, один на улице возле барака, а другой непосредственно в бараке, чтобы сымитировать прильот наших РСЗО. Його ж самого у цей час вже перевезли у табір на Луганщині. Там розміщували до 5000 полонених на одній локації. Не було засобів гігієни, харчі та воду, каже Геннадій, давали для галочки. Тобто, як би, пытались соблюдати формальність, навіть кормити нас 3 рази в день. Если точнее сказать, сутки. Поэтому нас поднимали там 2:30 ночі, чтобы покормить 3-й раз. Дать там кусочек кашки, там маленький кусочек хлебушка. Звільнення з полону та плани на майбутнє. Про обмін Геннадію повідомили у таборі, як і іншим полоненим. Усіх почали готувати до виїзду. Забрасывали, конечно, жестко. По 3 человека хватали и кидывали. У многих были не просто синяки, а серйозні ушиби, в тому числі і у мене. Після 21 місяця полону, ділиться Геннадій, був щасливий почути рідних. Передусім зв'язався із дружиною. Саме її кохання, впевнений, допомогло витримати тортури. Знав, що моя супруга Ірина, вона мене любить. І буде до останнього вірити, що я жив і що я повернусь. Наша любов нас держала. От наша ментальна зв'язь, вона завжди чувствовалась. Попереду ж у воїна кілька операцій, лікування травмованого хребта та реабілітація. А ще, каже Геннадій, планує публікувати вірші, які написав за час повномасштабного вторгнення. Ми готові за родину життя віддати, а ти, Геніда, на чужій землі, готовий її потеряти? Що хвост прижав? Не вийшовся бліцкриг? Не буди звіря, так пословиця. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».